У Кіровограді поквартирно перевірять всі заяви на автономки. Хто з містян і який спосіб відключається від централізованого опалення, обстежать працівники ЖЕО. Таке рішення ухвалили під час засідання комісії щодо надання дозволів на встановлення автономного опалення у багатоповерхівках. Під час зібрання 34 кіровоградцям дозволили встановити автономки – це ті, хто минулого року від'єдналися від систем центрального теплопостачання. Усього ж таких заяв більше тисячі. Чиновники закликають людей не йти проти закону. На думку членів комісії, горе-бізнесменів, які незаконно від'єднали оселі від тепла, необхідно позбавляти ліцензії. Нагадаю, Кіровоград на першому місці в Україні по розбалансуванню систем теплопостачання. Я пропоную, в зв'язку з тим, що це питання вже з 18 квітня не розглядають про надання дозволів, моя пропозиція – допоки не буде чіткої концепції, чітких розрахунків і чіткої програми діяльності у даному напрямку, я пропоную надати людям дозволи, які звернулися. Адже причини у них є. П'ятиповерховий будинок, чотири квартири мають індивідуальне опалення, а одної немає. І вона подала заяву дати їй дозвіл. І правильний цей шлях. Якщо проживає пенсіонер, пільговик, значить звернутися до міської влади і за рахунок міської влади надати допомогу цій людині встановити опалення в законний спосіб, якщо такий має місце.